Майдан. Народ України. Чекай, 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 секунду. Секунду, ми вийдемо на контакти. Привіт, українці, секундочку, киньте повідомлення, чи чуєте, чи не чуєте. Так, всі чують. З-під стін райвідділку. Переключаю вас, є в нас невеличка приємна новина. Доброго дня, українці. Голосно. Так сталося, що за ці два дні вийшло так, що ми пройшли розвідку. Я би хотів поділитися з цим усім, з тим, що ми пройшли, хотів поділитися з усією Україною. Голосно. З самого першого дня ці всі беркутівці, ця вся сволота, яка дозволила собі бити простих людей, жінок, яких захищали хлопці з батальйона «Донбас», військові, ця вся наволоч, я би хотів, щоб ви так само приділили максимум зусиль для того, щоб показати їх, роздрукувати усі ці відео, по максимум ці всі фотографії повитягувати, порозклеювати їх по школах, де вчаться їхні діти, щоб всі знали цих героїв. З другої сторони, я хочу вам повідомити, що з початку, коли ми сіли у автозаки, всі слідуючі правоохоронці поводилися з нами по-людськи. Хлопці з першого дня пригощали сигаретами. У слідчому відділенні хлопці, які розслідували ці справи, ми особисто з хлопцями, вони все розуміли, все прекрасно, так само їм навіла ця вся система. Після чого ми, що ще там було, Ваня? Куди нас було відправили після цих усіх? Тимчасове отримання ізолятора. Там так само хочу вам повідомити, що ці люди адекватно до нас відносилися. Одна проблема у цієї України – це 20, може 10% цього беркутівця, які служать цій владі злочинні. Другі правоохоронці, можемо вам заявити, я не знаю, я з своєї сторони, можемо вам заявити, що вони за народ, не народ підтримують. І від себе ще хочу сказати, що от просто-напросто із цими мужиками, з якими я вчора познайомився, мені гордо навіть було в тюрмі. Все, дякую. Слава Україні! Героям слава! Дозвольте мені додати. Діло в тому, що завдяки... Представтеся, будь ласка. Анзор Сарішвілі, Запоріжжя, РНС. Рухнули сил Михайло Саакашвілі. Діло в тому, що мені 62 роки довелося завдяки Порошенка і його підхвостникам зробити дебют чуть не преступника. Но получилось так, завдяки народних депутатів, завдяки наших адвокатів, завдяки нашого упорства і упрямості, і чесності, ми сьогодні на волі. Я б хотів просто передати привіт нашим друзям, ті, які також сидять в определенних клітках, починаючи до нашого друга Северіона. І всіх представників Добробата, ті, які сьогодні знаходяться під тиском від тої влади, яка не хоче слухати правду народу. Олександра Бурцева. Ми хочемо говорити про те, що ми ніколи не прекратимо. До перемоги ми будемо стояти і на Майдані, і в СІЗО, і в тюрмах. І нам не страшні ніякі окови для того, щоб добитися одного. Велика Україна со своими державами, со своими людьми, которые будут делать все возможное, чтобы в майбутнє наших дітей, внуков і правнуков була щаслива і достойна. Вам передають привіт із усієї України, дякують вам за підтримку, що ви стоїте на захисті України, допомагаєте братям нашим з України. Дякую. Ще, може, хтось хоче сказати, представтеся. Жетон, батальйон Донбас. Я теж приєднуюсь до своїх побратимів словами підтримки. Голосніше, якщо можна. Да, підтримки всього народу України. Ми будемо захищати до останньої краплі крові завжди. І будь-кого, навіть тих самих поліціянтів, бо я теж завірюю, що десь якісь там декілька відсотків з них мають недобрі наміри і не люблять свою країну. А інші відносились до нас дуже достойно, пригощали її кавою. І взагалі нормально відносились. Тобто вони нормальні люди.
нам треба в цій країні швидше все міняти, на краще, і буде все добре. Що ви хочете сказати тим людям, які вас покликали, військових, добровольчих батальйонів, повернувшися з війни, прийти на їхній захист? Ви тут, як скільки нам відомо, вже із п'ятий місяць пішло, ви у таборі руху визволення. Вони поки що думають прийти, допомогти вас, підтримати вас. Що може бути? Що ви хочете їм сказати? Я розумію. Я хочу сказати їм одне, що хлопці, ви нас дуже добре знаєте, ми всі з вами побратими. І менше дивіться від телебачення, котре продажне, і ви бачите самі, що воно дійсно не освітлює тих справжніх подій, котрі тут відбуваються. І завжди становтеся на захист свого народу, простих людей, громадян, котрі зараз потерпають у бідності та негараздах стиляких. Не бійтеся захищати свій народ. Ми становтеся з нами пліч-о-пліч. Як і на там і на порядку, так і тут внутрішнім ворогом. І гроші, і картка. Добре. Героям слава! Виїхали. Так, друзі, приємна новина, підіб'ю підсумки. Ми стоїмо під Верховною Радою, ми нікуди не йдемо. У нас вимоги не мінялися, ми чекаємо на вас, на вашу підтримку. Що, які висновки ми можемо зробити сьогоднішнього дня? Влада не покарала бувших беркутівців з однієї причини, тому що вона розраховує тільки на те, що їй більше нема кому захистити, але ці погані хлопці, одна їхня надія, вони постійно приходять, постійно б'ють військових, постійно б'ють майданівців. Як можуть вони їх наказати? Для чого? Хто рубає курку, яка несе для них яйця? Дивіться, вони дуже слабкі, але ми знову ж таки, черговий раз повторюємо, ми робимо це не для того, щоб там в силовий спосіб досягнути мети. Якщо завтра вас буде тут багато, навіть вони, ті беркутці, які б вони не були круті, зрозуміють, що після проти людей вони безсилі. Тому ми стоїмо, у нас є перемога, хлопці повернулися. Ми звідси, ну, не буду, знаєте, говорити, як кажуть, не зарікатися наперед. Все залежить від вас. Ви повинні нам вірити, повинні вірити собі і повинні вірити, що ми зможемо їх перемогти. Ми вас тут чекаємо, мужчини. Приїжджайте, все буде добре. Слава! Все, щось пішло не так, я закінчую.